Ну, готуємо тур. Вірідян Чернець 2016, який матиме назву Україна, Німеччина, Ізраїль. І відповідно в фокусі нашого туру знаходиться тема 75-річної роковини від трагедії Бабиного Яру. Тому підбір країн цього трикутника, він не є випадковим. Почнемо ми цей тур в Україні 7 вересня в Києві з поетичних читань українських, ізраїльських та німецьких авторів в Бабиному Ярі, а також одним івентом в університеті з дискусією щодо актуальної теми. Потім ми поїдемо на Меридіан Чернівець, де знову дискутуватимо, а пізніше це будуть події в Німеччині, в Берліні, поруч з меморіалом жертвам Голокосту всесвітнім, який знаходиться біля Бранденбурзьких воріт. Це також будуть поетичні читання, також з німецькими, ізраїльськими, українськими поетами, а також ще одна дискусія. Цей же про формат ми повторимо в Ізраїлі взимку, в лютому, на Єрусалимській міжнародній книжковій ярмарці та у місті Тель-Авів, де в нас є співорганізатори в тому ж складі країн, але з іншими учасниками. І це дискусії, це поетичні читання, знову ж таки, в центрі яких знаходиться тема антисемітизму, тема роковин Бабиного Яру, трагедії і все, що пов'язано оскільки з нею. Оскільки саме ці три країни, представники цих трьох країн, ми вважаємо, повинні вступити в гарячу дискусію і одне з одним, а саме це інтелектуали, письменники та громадські діячі, продискутувати і обговорити те, що залишалося на сьогоднішній день досі не обговореним.